серце Європи, рай для цінителів пива та історичної архітектури – різнобарвна Чехія. Там живе багато українців і українок. Ось, наприклад, Марічка вже 5 років у Чехії. Привіт, Україно! Мене звати Марічка, мені 27 років і останні 5 з них я живу в Празі. Марічка не планувала залишати Україну, однак втрутилося, як це часто буває, кохання. Чехію я приїхала не тому, що мені дуже хотілося жити саме в Чехії, не тому, що я шукала роботу, а тому, що тут проживав мій чоловік. За 5 років Марічка дуже добре вивчила Чехію. І просто зараз вона поділиться найціннішими знаннями про неї. Розкаже, чому людина, яка здобула ступінь магістра в Україні, в Чехії перетвориться на бакалавра. Чому вивчити чеську – це перше, що має зробити іммігрант, і ким найчастіше працюють українці в Чехії. Нова країна, нові клопоти. Обжитися, звикнути до людей, а ще відстояти вітчизняну освіту. Перше, за що взялася Марічка в Чехії, це почала процедуру нострифікації свого диплома про вищу освіту. Це коли країна вирішує, чи матиме силу диплом, який був отриманий за її межами. Дівчина каже, що українці цю процедуру проходять вдало. Тобто в Чехії українська корочка має законну силу. Втім, не до кінця. В основному визнають дипломи на ступінь нижче. Тобто, якщо ви в Україні мали диплом магістра, то тут, скоріше за все, отримаєте бакалавра. В Україні магістр, в Чехії бакалавр. Це правило. Та на кожне правило є виключення. Марічка каже, що деяким спеціальностям ступені не урізають. Наприклад, інженер-магістр з України може сподіватися на те, що і в Чехії він вважатиметься магістром. До іноземців з технічною освітою в Чехії більш лояльні. Все тому, що місцеві жителі не надто охоче опановують технічні спеціальності. Вивчення мови. Наша героїня радить подбати про це ще до того, як ви претендуватимете на ПМЖ у Чехії. За словами Марічки, в Чехії можна жити, якщо не знаєш чеської. І на роботу без неї візьмуть. Але навряд чи це буде робота мрії. Навіть нострифікувавши диплом, я не могла претендувати на хорошу роботу без знання, доброго знання мови. Перший рік українка вчила чеську і працювала там, де можна було працювати без її знання. З часом мова ставала кращою, робота більш престижною. Ще через деякий час Марішка разом з чоловіком та братом відкрила у Празі власний бізнес. Бізнес з нотками України. І це був лише початок. Ми відкрили магазин з українськими товарами, сувенірами. І це був успіх. Все вдавалося дуже добре. І 2 роки якраз я і пропрацювала там. Але все ж таки ми вирішили потім змінити свою діяльність. Адже магазин ми продали і відкрили свою фірму. Українська діаспора в Чехії – одна з найчисельніших. Офіційна статистика говорить, що у недалекому закордоні живе понад 150 тисяч наших земляків. Якщо рахувати нелегалів і сезонних працівників, то ця цифра буде вдвічі більшою. Переважна частина наших в Чехії працюють різноробочими на заводах та будівництвах, покоївками в готелях. Тобто на низькокваліфікованих роботах. Тенденція сумна, але за словами Марічки, вона потроху змінюється. Останнім часом тенденція така, що дуже багато українців можна зустріти в офісах міжнародних компаній, зокрема IT-компаній. Багато українців навчаються в чеських університетах і залишаються там працювати. Скільки ж заробляють у Чехії? По-різному. Все залежить від того, ким людина працює і скільки годин вона працює. В Чехії погодинна зарплатня. Мінімум 80 чеських крон платять за 60 хвилин роботи. На наші гроші це близько 90 гривень. Але ця зарплата стосується в основному низькокваліфікованих працівників або студентів, які тільки підробляють. Якщо працювати 5 днів на тиждень по 8 годин на день, то в місяць мінімальна чеська зарплатня виливається приблизно в 15 тисяч гривень. В Україні така зарплатня вважається вищою за середню, а в Чехії – лише маленьким стартом. Цю цифру можна збільшувати і збільшувати. Зрештою, як і у нас, при великому бажанні. В основному, що якщо судити по Празі, то зарплата більше 100 крон, тобто приблизно 4-5 євро. А якщо ви висококваліфікований працівник або просто з досвідом чи з освітою, то ви відповідно ж можете претендувати на зарплату 150-200 крон і далі.
Чехія. Близька і знайома нам країна. Летіти туди трохи більше 2 годин, і чи не кожен українець, хто хотів, туди літав. Ми знаємо про її архітектурні красоти і про те, наскільки смачне чехи варять пиво. Але ми не знаємо багато інших секретів цієї країни. І українка Марічка допоможе це нам виправити.